Добрий день. Сьогодні будемо говорити про тему, яка викликає багато пристрастей, часом справедливих, часом непотрібних, але в кожному випадку пристрастей, і ця тема є нації і націоналізм. Звичайно, таку тему можемо почати обговорити, що таке нація. І в кожному випадку, коли ми говоримо такі ставимо питання, то ми завжди викликаємося на якийсь текст. І текст, який вибрав сьогодні, це, можливо, дивно прозвучить, але це є текст одного такого класика, який дуже має велику причетність до нашої історії, на жаль, не найкращого. І цей класик називається Йосиф Сталін. Мало хто знає чи пам'ятає, Сталін вважався одним з найбільших теоретиків комуністичної партії національних питань. І під самою першою війною написав працю, яка називається «Марксизм національне питання». Ви цю працю маєте в читанці, вона невелика. Прошу її прочитати і особливо звернути увагу на так звану дефініцію, тобто визначення нації, що Сталін вважає за націю. Там є нація, єсть, історичні сльози, всі це общність, і там далі писано перша, друга, третя, четверта, п'ята ознака. Прочитайте ці всі п'ять ознак і спробуйте собі, і це ми будемо потім робити в нашому занятті, кожну з цих окремих ознак перевірити, наскільки вони працюють чи не працюють в випадку, скажімо, ірландської нації, єврейської нації чи ізраїльської нації, української нації, бельгійської і таке інше. І тоді на підставі цих ознак, працюють чи не працюють, пробувати взагалі вияснити собі, наскільки добрим чи недобрим є означення нації. Зразу вам скажу, можна відкрию вам трошки секрет, що це означення є недобре тому, не тому, що Сталін є нерозумний, а тому, що націю взагалі тяжко означити, а майже неможливо. То знаєте, тут працює то правило, що колись називають, перепрошую грубо, правило порнографії, що не знаю, що таке порнографія, але я завжди зрозумію, коли її побачу. Так само і з нацією. Тяжко знати націю, але майже кожен з розуміє, що є нація, як тільки він якось її побачить чи відчує. Тому ті, що займаються нацією, особливо так звані теоретики націоналізму, які не просто пишуть історії нації, теоретики, вони йдуть іншим шляхом. Вони пробують не пробують означити, що є нація, а вони пробують означити, як нація вкладає, як нація функціонує. А нація функціонує через націоналізм. Знову таки, хочу застерегти. Націоналізм – це означає тільки той, знаєте, такий крайній націоналізм, як націоналізм Донцова чи націоналізм Бандери. Це тільки одна з версій націоналізму. Бо націоналізм може бути різний. Він може бути і екстремний, і консервативний, і ліберальний, і правий, і лівий, і комуністичний, такий і всі інші. Націоналізм – це просто набагато ширша річ, про яку ми, це певний рух і певна ідеологія, яка стосується нації, про які ми потім говорити пізніше. Але я хочу вам зараз дати впровадження в кінші тексти, які ми будемо писати про націоналізм. І може почну з того, що може ви вже це все знаєте, якщо не знаєте, то я вам це скажу, що кожна наука має свою логіку розвитку, а теорія націоналізму – це також наука, причому наука дуже розроблена, має дуже багато авторів, має свої книжки, свої праці, свої школи. Отже, кожна наука і теорія націоналізму взагалі називається за них парадигмами. Що є парадигма, це знову тяжко означити, але я вам пропоную цю картинку, яку, мабуть, знову з вас багато бачили. Картинка, де намальована одночасно і стара пані, старша пані, і молода дівчина. От, і ви картину цю побачите, хтось бачить молоду дівчину, хтось бачить старшу пані. І що дуже важливо в цій ситуації, цю ілюзію побачити, що насправді на картині нічого не міняється. На картині та сама кількість білих чорного кольору, та сама кількість ліній і білих плям чи чорних плям, просто образ або молодої дівчини, або старшої пані, залежить від того, як ми на цю картину дивимося. Отже, як ми на цю картину дивимося, це називається парадигма. Відповідно, в теоріях націоналізму є три парадигми. Перша парадигма – це вона інтелектуальна парадигма. І ця парадигма є найраніша. Ви будете читати текст, який, може, є найраніший текст, який так і називається, що таке нація. Текст Ернста Ренана, текст дуже знаний. Він прочитав в Сорбоні в 82-му році, 19-му столітті. І що дуже важливо зрозуміти, коли будете читати цей текст, який написаний після французько-німецької війни. І це текст, який пробує дати означення нації за французькою формулою. Він, певно, має такий політичний меседж. Уявіть собі, що якийсь такий подібний текст повстане після війни російсько-української. І буде писати український історик, який дозначить, що є українська нація. Взагалі, ви можете собі такі ролі собі уявити.
майбутнього Ренана. Але в кожному випадку текст Ренана викликаний певними дуже конкретними умовами, виконує певну політичну роль, і тому його так треба читати. І цей текст, на мою думку, є, напевно, найкращий, коли він повстав. Ну, взагалі Ренан був дуже добрим істориком. Він був людина 19 століття, 19 століття вміли добре писати. Це виразна, гарна мова, афористична. Там пару речей ви зрозумієте, дивіться на цитування. І Ренан є, власне, навіть до тієї першої парадигми. Перша парадигма, яка вчить, дивиться на історію нації, націоналізму, як історії певного культурного явища. Десь виникає, хтось видумує якусь певну формулу, ну, найчастіше кажуть, це німецькі романтики, скажімо, Фіхте, чи навіть Гегель, вони дають певну формулу, що кожна нація має мати свою державу. Звичайно, дають про німецьку націю, бо німецька нація хоче мати державу, вона ж тут і не існує як окрема держава. Отже, в кожна нація виникає якась ідея нації, як вірус. І потім ця ідея нації поширюється, скажімо, на цю ідею нації задивляються польські, поляки, поляки пробують думати, чому ми маємо бути гірші, як німці, отже, ми теж маємо мати націю. І вони цю теорію нації приймають. Скажемо, українці роблять те саме, дивляться на поляків. Росіяни вступають ще пізніше, бо російський націоналізм насправді дуже пізний на націоналізм, тому що в Росії важливіший імперіалізм, а не націоналізм. Ну, в кожному випадку, що і ті, що займаються історикою націоналізму в першій парадигмі, дивляться як на поширення певні ідеї. Це такий якби вірус, який десь виникає і потім шириться. Тому ті історики, які займаються в першій парадигмі, вони всі дивляться на історію націоналізму як інтелектуальну історію, і дуже ці праці легко їх відрізнити. В цих працях дуже багато цитат, коли цитується багато авторів. В українській традиції до української історіографії цієї традиції належить Іван Лисяк-Рудницький. Текст, якого, напевно, вже читали, будуть читати. Ми додаємо до цього нашого сьогодні курсу один текст важливий Лисяка Рудницького, де він пише про проблеми формування української нації. І на нього треба теж зважити, але просто хочу сказати, що він дуже пов'язаний, схожий на текст Ернста Ренана, хоча б тому, що Лисяк Рудницький теж, на мірі людини 19 років, він теж дуже вміє гарно писати. І ці тексти дуже гарно і легко читаються. Це перша парадигма проіснувала більш-менш Другої світової війни. Після закінчення війни зародиться нова парадигма, так звана парадигма соціальна. І вона пов'язана з тими великими змінами, які захлеснув в першу чергу Європу, а потім весь світ. З тими великими соціальними змінами, які пов'язані з зникненням старих класів. В першу чергу селянством, урбанізацією, цивілізацією, розпадом старих імперій, зародженням культурних рухів і нових держав. Появи цілком нових, скажімо, там, студентських бунтів, такі всі інші. Тобто те, що називається велика трансформація. Якщо вам поговорить щось праця Полані, Карла Полані, яка так називається трансформація, власне, вона пробується контролювати, що важливо, вона зразу появилася після Другої світової війни. В кінці 40-х років. Отже, всі ті праці, які пишуть після першої війни, написані в цій традиції. І вони дивляться на історію націоналізму не як появи певної ідеї, мовно кажучи, цього віруса, про який ми казали, а як історію певного великої трансформації, тобто переходу від одного стану до другого стану. Перший стан описати дуже просто, це те, що ми би назвали селянське суспільство. Тобто це суспільство, яке живе переважно з продукту аграрної праці, і де селянство складає головний кістяк цього суспільства. Часто не тільки кістяк, але й більшість, скажімо, в випадку східноєвропейських народів 80-90%. І це є спільнота, яка триває більш-менш до початку ХХ століття. Потім що стається? Індустріалізація, урбанізація, інші процеси, піднесення освіти. І ця спільнота зазнає змін. Селянство поступово переходить в міста, на фабрики, вона перетворюється, вона стає промисловою, ця спільнота урбанізованою, і, власне, в цій спільноті, вона називається вже модерним суспільством, появляється, власне, нації і націоналізм. І тут головною працею є праця Ернеста Гелнера, яка так і називається «Нація націоналізм», яка написана, власне, виключно в цій соціальній парадигмі. Пляці появилися на початку 70-х років, але, звичайно, з того часу було багато дуже років, але, принаймні, це найбільш впливовіша книжка, яка, небудь, появилася в історії націоналізму. Кожен, хто пише про «Нація націоналізм», як правильно починає із цитування, покликання на Гелнера. Ви прочитаєте розділ з праці Гелнера, і я прошу вас дуже звернути увагу, як Гелнер аргументує. Чому саме нації появляються з переходом від аграрного до соціального суспільства? Для чого потрібні нації і яку роль виконує націоналізм? І, власне, що Гелнер, на мою думку, дає найкраще значення, що націоналізм,
Це є дуже просте означення, воно діє. Він каже, що націоналізм є ті рухи, суспільні рухи, і та ідеологія, яка каже, що нації, національні і політичні кордони мають співпадати. Ну, умовно кажучи, якщо ми це є нації, а це є держави, то з ідеєю Гелнера чи формули Гелнера вони повинні співпадати між собою. Якщо ви знаєте історію світову до 19 століття, то майже, як правило, національні кордони з політичними не співпадали, і більшість держав були імперіями. Там вони були багатонаціональними. Що стається в 20 столітті, коли все більше і більше держав стають, власне, не імперіями, а національними державами, і під кінець 20 століття, з падінням Радянського Союзу, ми маємо національну державу майже як норму всюди. Всі держави, які поникають, є національні, це явище 20 століття, і, власне, воно якби показує, ще раз ілюструє тезу Гелнера, що насправді нації є ознакою модерного суспільства, аграрне суспільство їх не знає. Гелнер робить ще більш важливий крок вперед. Гелнер так званий конструктивіст. Він не вважає, що нація щось то, що існує в природі. Нації – це те, що витворюється, створюється певними умовами. Причому, що дуже важливо, і це ця цитата, на яку звернути треба увагу, її найчастіше частують, він каже, що дуже часто вважають, що це нації творять націоналізм. Він каже, Гелнер каже, ні, правильно казати інакше, це націоналізм, який творить нації. Щоб були нації, то спочатку був націоналізм. Спочатку появився рух, який проголошує ці принципи, що кожна нація, що німці мають мати свою державу, французи мають свою державу, українці мають мати свою державу, поляки мають свою державу. Як тільки появляється цей рух націоналістичний, власне, національний, перепрошую, власне, цей рух і починає творити, цей рух і ознакою творення цієї нації, що дуже важливо. Якщо перша хвиля, про яку ми говоримо інтелектуальна, дивиться дуже часто на націю як щось погане, як щось неправильне, як певне таку, скажімо, збочення, викривлені історії, але це особливо стосується марксистів, але не тільки. От, ви знаєте, може, що є такий, був такий досить відомий теоретик Ганс Кон, який, власне, належав до цієї традиції. Він вважав, що є два типи націоналізму. Є типи націоналізму східний і західний. Західний націоналізм – це націоналізм цивілізований, політичний, громадський, от, скажімо, французький націоналізм чи британський націоналізм. Натомість східні націоналізми – це націоналізми криваві, антисемітські, шовіністичні, і це, умовно кажучи, український, польський, румунський і так далі. От. І, власне, в ставленні цього Кона вже є це закладено, що націоналізми є погані. Бо вони є криваві, вони є жорстокі, вони є шовіністичні. Гелнер каже, ні, ми не маємо статусу нації до певної аберації. Нація – справді функція, нація не є виняток. Нація є те, що без чого не може модерне суспільство функціонувати. І він робить це протиставлення, теж хочу звернути увагу, на прикладі двох уявних держав. Він не вживає конкретних назв, він їх сам придумує. І одна держава – це мегаломанія, це центр імперський, від собі Москву, чи Лондон, чи Париж, чи Відень. А друга – Руританія, це ті периферії, від собі нашу Галичину, це класична Руританія. Так? І він просто, його важливо показати, як цей націоналізм виникає першу мегаломанію, тому що там стаються певні зміни, оті пов'язані з цивілізацією, і як потім Руританія на ці зміни реагує. Але в кожному випадку дві речі, які треба сказати важливі про Гелнера, що, ну, може, три. Що нація – це дуже модерний продукт, який з'являється в зв'язку з тими змінами соціальними. Друге, що нації сконструйовані, і що не нація творить націоналізм, а націоналізм творить націю. І третя, і це найважливіше, яке пов'язане перші дві, що модерність взагалі не була б неможлива без нації. Якби не існувало нації, ми б жили далі в старому світі. Тому що він каже, чомусь, я прошу це звернути увагу в тому тексті, який буде читати, що нація відтворює щось таке, без чого не можна функціонування сучасного світу. Світу фабрик, світу шкіл, світу великих міст. І я прошу вас звернути увагу, знайти ці місця в тексті, зрозуміти його, і ми будемо це дискутувати, що саме є таке в націях за Гелнером, яке дозволяє всьому нашому світу є бути таким, яким він, власне, зараз є. Тепер це є друга парадигма – Гелнер. Часом, знаєте, вважають, що напівсерйозно, напівжартома кажуть, що теорія націоналізму має свій чотирьох євангелістів, які написали чотири найвпливовіші книжки.
Отже, ви знаєте, що такою непливаючою книжкою першим таким євангелістом є Гернер. От, це теорія, теоретицизму за Гернером. Теорія, яка повстала після нього, причому в дуже близькому часі, але парадигмально вона вже цілком інша, і написана вже в третьому стилі інші парадигми, і вона є відповіді значною мірою на Гернера, їх треба так читати одна за одним. Це теорія, це книжка Бенедикта Андерсона, яка має назву «Уявлена спільнота». Андерсон, в принципі, він погоджується з Гернером, що нація модерні. Йому, однак, не подобається аргументація Гернера. Перш за все, він вважає, він може дещо далі за Гернера, бо Гернер нормалізує націю. А він каже, що нація – це щось нормальне, бо що не може сучасний світ рухатися. Андерсон дещо далі. Він каже, що, звичайно, можна визнати, що нація чомусь дуже важливим, але все одно, коли ми говоримо про нації, ми підозрюємо щось погане. Бо нація – щось то, що є, спричиняє конфлікти, війни, геноциди, Голокост. Ті речі, про які ми знаємо з 20 століття. От, великі крові. Тобто нація націонізм стимулом великої крові. Андерсон каже, що це помилка. Він каже, що насправді, якщо говорити про це почуття, яке є націонізм, це не є ненависть. Ну, він накладає твою ненависть, але каже, це не головне почуття. Насправді, чим важливі нації, націонізм дає почуття великої любові. Він каже, чому так багато людей в 20 столітті загинуло? Не тільки тому, що вони стали жертвами різних там політичних рухів чи режимів, а тому, що дуже багато людей хотіло добровільно вдати своє життя за свою націю, тому що нація є, викликає людей таке саме почуття, як належність до сім'ї чи до певної родини. І він це дуже добре ілюструє на прикладі пам'ятника невідомому солдату, який є центральним символом кожної нації, солдат, який вдав своє життя за цю націю. І Андерсон каже, люди тому жертвують, бо це вже майже як релігійне почуття. Це те, що дає людині гідності. Але Андерсон також не критикує, він йде далі за Андерсона, за Гернера, і він навіть трошки на нього насмішкується. Він каже, що якщо дивитися на теорію Гернера, то це такий приклад так званого функціоналізму, які дуже часто критикуються в суспільних теоріях. Функціоналізм – це те, що вважає, що щось виникає ради чогось, тобто має виконувати певну функцію. І каже, Андерсон має таку власне метафору, вона не має в цій книжці, це в іншому інтерв'ю. Він каже, що коли читаєш Гернера, то маєш таке враження, що націоналізм і нація – це такий якби бензин, без якого би не могла рухатися машина модерності. От. І він каже, що це є дуже грубе спрощення і груба метафора. Отже, пам'ятаємо тезу Гернера. Гернер каже, націоналізм – це не є пробудження нації. Націоналізм – це винайдення нації там, де їх немає. Ключове слово є винайдення. То це звана конструкція. Що нація – це щось сконструйоване, свідомо сконструйоване, інтелектами чи політиками. Гернер і Андерсон каже, що це є недобре формулювання. Тому що воно якби звучить таке, що нація якийсь певний є такий досить штучний конструкт. Андерсон каже, ні, нація не є винайдена, нація уявлена. Я розумію, що це просто може вас звучати якась певна гра слів. Насправді це є дуже серйозна різниця, тому що хоче сказати Андерсон. Він просто хоче сказати, що нація є щось дуже природнє, що дуже пов'язане способом нашого життя як людей і в першу чергу з нашою уявою. Може так скажу, що дуже часто, і в нього та книжка називається «Уявлені спільноти», дуже часто цю назву неправильно розуміють. Її читають по-гернерівськи, цю назву. Тому що «imagined communities» можна читати як уявна і як уявлена. Дуже багато моїх знайомих, в тому числі навіть професорів, вважають, що ця назва треба показати як уявна спільнота. Уявна – це означає щось, ви розумієте, як вампір чи диявол, якого нібито не існує, ми собі його уявляємо. Ні, різниця, Андерсон пропонує інші метафори, не уявна, а уявлена спільнота. Тобто нація навіть тих спільнот, які існують в першу чергу в нашій уяві, і це є нормальний спосіб їхнього існування. Зрештою, каже Гернер, всі сучасні спільноти є уявлені спільноти. От ви зараз є студентом університету.
Чи ви у собі цей інститут уявляєте? Якщо ви собі його уявляєте, то він і уявлена спільнота. Коли б він не був уявленою спільнотою? Якщо б ви знали всіх студентів, всіх викладачів, всіх технічних працівників, які працюють в цьому університеті, починаючи того, хто з ким розраховується на касі, кінчаючи ректором університету особисто. Тобто тоді це реальна нація, це реальна спільнота, і вам не треба споявляти, бо ви її просто і знаєте. Ну, мовно кажучи, інша спільнота – це село, де всі один одного знають. Але скажімо, якщо вам кажете великий університет або місто Львів, і чи існує місто Львів? Існує. Як ви собі можете знати, що не існує, тільки собі уявивши його? Тому що ви ніколи не будете на кожній вулиці цього міста, ви ніколи не будете знати всіх будинків і ніколи не будете знати всіх людей, які в ньому живуть. Єдиний спосіб собі про нього знати, скласти в нього уявлення, скласти про нього існування – це уявлення. Як ви собі уявляєте? Дивчись його на карті, достатньо подрібні чи менш подрібні, дивчись про нього сюжети про телевізор, читаючи про нього книжки про історію, це дає вам, будує цю уяву. Отже, каже Гелнер, всі великі спільноти, всі спільноти, які більші за село, мовно кажучи, більше за пару сот людей, за ознакою є уявлені. Що дуже важливо, каже Гелнер, не в тому, що нація є уявлена, всі спільноти уявлені, а в той, який спосіб нас себе уявляє. І коли ця уява появляється. І ви будете читати цитати фрагмент з Андерсона. Я прошу вас звернути увагу на це. Ми кажемо ті фрагменти і пробуємо писати. Коли нація починає уявлятися, в який момент, в зв'язку з чим люди починають думати про себе як про приналежність до певної нації, і чому це дуже важливо. На відміну від Гелнера, яка є така майже чисто селищна праця, вона написана в соціальній парадигмі, Гелнера праця є дуже історична. Вона побудована на дуже конкретних історичних прикладах. Гелнер, в першу чергу, і Андерсон, в першу чергу, історик. І він вживає таке поняття, яке називається сакральна спільнота. Пам'ятаємо, Гелнер про аграрні суспільства. Андерсон каже, що краще означення сакральні спільноти, бо сакральні спільноти є ті, які нації не знають або нації не мають. Бо їм нація не потрібна, тому що головним способом їхньої уяви є релігія. І тому їх називають сакральні спільноти. І первано ці сакральні спільноти, майже всі, мають так звані сакральні книжки. Ну, мовно кажучи, Біблія для християн, чи Коран для мусульман. І це є ті книжки, які дають мову їм, очевидно, церква, ритуали, які дають їм уявлення цим людям, які живуть, до кого вони належать. І це, в першу чергу, їхня церква. Крім того, всього, вони мають так звані сакральні мови. І, як правило, ці сакральні мови є ті, які мови відрізняються, які говорять щодень люди на щодень. І дуже часто це ті мови, які ми ними не можуть навіть зрозуміти. Ну, дивіться, іудеї довгий час досі історуються івритом, які більшість євреїв не вживало на щодень, тому що не вживали їдиш. І так само є і мусульманські народи. Мусульманські дебати не розуміють мову Корана оригінально, вона це сакральна мова, але вони знають її звучання. Це знову ж латинська мова середньовічно-католицької Європи. Це була латини, яку більшість людей не розуміли. Але вважалося, що це є мова, якою Бог об'явив своє вчення цим людям, і тому вони мали сакральний характер, і їх не міняли. Тобто це те, що якби незалежно, скажімо, існування цієї сакральної спільноти, яка об'явлена навколо сакральної мови, навколо сакральних книжок, і також дуже важливо, навколо сакральної уяви часу. Їхній час функціонував не як годинники, як ми знаємо, знаєте, з стрілкою, циферблатом, який поїде на 12 точок. Їх була інша, цілком інше уявлення про час. Я не знаю, чи вас коли-небудь поражало, коли ви дивитесь на картини великих майстрів, скажімо, 15, 16, 16 століття, переважно малюють біблійні сюжети, переважно Новий Завіт. Чи вас здивувало цей факт, що переважно, коли вони, скажімо, малюють, чи Брегель, чи хтось інший, коли вони малюють, скажімо, завітні чи старозавітні картини, вони вдягають всіх героїв картини в шати їхнього часу. Тобто вони вдягаються так, як би, скажімо, звали бюргери в Нідерландах в 16 столітті, чи німецькі народи в 15 столітті, так? Я колись був дуже вражений, бо бачив прекрасну колекцію вертепу лялькових театрів Різдва Христового, німецький, баварський. І що було цікаво, що майже всі ці зображення були дуже баварські. Навіть те, що святий Йосиф і навіть ця маленька дитинка виглядала як такі, що напилися багато пива, бо такі дуже видні баварські формули є. Що це є?
З точки зору нашої, це певний анахронізм, тому що ми маємо собі уяву, як люди історичні, приблизно як м'які міг уявляти Йосиф чи Діва Марія, чи люди, які були навколо цього оточення. І, напевно, нам не була б потреба, хіба б, що у нас були якась, ми були постмодерніші, модерністи, що ми вдягнали їх в джинси чи в якісь куртки. Але тому, що в нас немає поняття сакрального часу. Людей, які жили в той час, час якби застив, тому що не всі відчувалися, що вони живуть між першим і другим пришестям Христа. І що до цієї точки зору, між першим і частем Христа, різниці майже немає, тому кожен з нас якби є сучасником Христа. Тому якою одяг він вдягнути, це чисто умовність, тому що ми насправді є сучасниками всіх тих подій, які ми описуються в Старому чи Новому Завіті, особливо в Новому Завіті. І ви розумієте, час якби заключений, він якби є, не рухається по лінії, поступові, так? Року від рік, місяця до місяця. Він якби закритий в певному колі, між першим і другим пришестям Христа. Що каже Андерсон? Нація виникає тоді, коли зникають всі елементи. Коли книжки перестають писати сакральними мовами, а почують писати мовами тим людям, які вони розмовляють. Коли зникає сакральне почуття часу, коли це коло розривається і виникає часу, уява часу як стріли, як поступу. І це її спільнота дають реальну історію. Андерсон пробує пояснити, як це відбувається. І тому я прошу вас звернути увагу на його пояснення. Він говорить про три фактори. Це є А. Поява реформації, переклад Біблії. Друге – винахід книгового друкування. І третє – поява капіталізму, який дозволяє перекладні Біблії, як перші книжці, що найбільше друкуються, стати найбільш, скажімо, масовим товаром. Товаром, який приносить приносить прибутки. Зверніть увагу, що Андерсон звертає на це увагу свою, що першим бестселером в світовій історії, який приніс найбільші прибутки, це був німецький переклад Біблії Мартина Лютера. І що каже Андерсон? Це не просто був бестселер, це твір, звідки почався уявлення нації. Тому що коли поширюються книжки, написані на мові зрозумілі цьому населенню, і це населення починає ці книжки читати, то єдиний спосіб, чи найкращий спосіб уявити собі, що належить до цієї нації, це як уявити собі, що в неділю, в певний день і певний час, а апостол це робить дуже регулярно, всі разом читають одну і ту саму книжку. Тобто, каже Андерсон, уявлення приходить через читання. Через книжки, через газети. Я б зараз сказав через радіо, через телебачення, через інтернет, але спосіб це інший. Він має мати певний інструмент для цього уявлення. І це уявлення появляється, цей інструмент появляється з зникненням сакральних спільнот і переходом їх у модерні суспільства. Цю фразу Геннера Андерсона про роль книжок дуже гарно спростив і проробив історик Юрій Слескін, який займається історією Радянського Союзу, історією єврейської спільноти. Він дуже гарно це описав, іншу метафору передав. Він казав, що нація – це племена, які читають книжки. Етноси – це просто племена. Але якщо в цих племін з'являються книжки, причому книжки масові, які подивляться, які масово читають, то це вже нація. Звідси також розумієте важливість шкіл, важливість книгодрукування для університетів, як останній елемент цієї кожної тої чи іншої нації. Я хотів би закінчити, назвавши дві інші книжки, які я не включаю в цей список, але які є важливі, тому що якби не продовжують цю точку зору Андерсона, цю лінію. І перша – це є книжка Адріана Гастінгса. Книжка взагалі дуже цікава автора, тому що він, оскільки знає, мабуть, був єдиним римо-католицьким священником, який одружився, і якого церква не вилучила із свого лона. Це цікава історія, яку треба розказати окремо, але собі уявіть собі, що будучи одруженим священником римо-католицьким, він, напевно, був революціонером. У нього було таке життя. І, власне, його книжка дуже революційна.
тільки на революційний в інший спосіб, тому що ця книжка є якби відповідь на Гелнера і на Андерсона. Він віддає їм шану, але він каже, що по суті і Гелнер, і Андерсон не розуміють підставових речей. Чому не розуміють? Тому що вони люди надто світські. Коли Гелнер говорить про аграрне суспільство, чи Андерсон говорить про сакральні спільноти, вони справді ніколи не читали Біблії, він каже. Бо якщо не читали Біблії, вони не писали ці речі, він не називає їх дурниці про те, що вони говорять, тому що він каже, що насправді, ну, він, може, в то почну сказати, що насправді він критикує не так Андерсона і Гелнера, двох апостолів націоналізму, як третього апостола Еріка Гобсбаума, одного з найбільших марксистських істориків, з сучасних істориків сучасності, який помер декілька років тому, а крім того, він був знаний старшим істориком-марксистом. І, власне, Андерсон Гелнер, Гобсбаум, був ще більшим конструктивістом, ніж Гелнер, і він був таким доводом, то теж продав те, що нація дуже модерний продукт, і він проводив як аргумент, що дивіться, візьміть словники найбільших мов сучасних європейських, і коли десь ці словники історично, то побачите, що термін нація не з'являється лише в кінці 18 століття. Отже, каже Гобсбаум, якщо їх раніше не було цього терміну в словниках нації, то чому не існувало самих націй? І Гастінгс з цього дуже сміється. Він каже, що насправді нащо читати словники, яких мало хто читав, краще прочитати твір, які читали всі. І в твірі Біблія. І Біблія нація існує. І термін існує. От. Часом кладають як народ, часом кладають як націю, але існує сама модель національної держави, бо це є модель Ізраїлю. І маємо модель першого національного патріота, чи будете, це є Мойсея. Зверніть увагу, що в багатьох народів в національних творах образ Мойсея дуже сильно функціонує, як власне національного пророка. Згадаємо злешного Франка, його поему Мойсея. Отже, каже Гастінгс, насправді Біблія дуже важлива книжка для постання націоналізму. Про що каже Андерсон? Тільки, каже Гастінгс, не в той спосіб, як Гастінгс її читає. Тому що не тільки має важливо, що читали книжку, Біблію в цій чи іншій мові, німецькій чи іншій мові. Дуже важливо, що коли не читали цю книжку, то не обов'язково натикалися на концепцію нації, і вони розуміли, що нація існує. Гастінгс каже, знову ж таки, що Гелнер не має, Андерсон не має рації. Тому що були випадки, коли Біблія була перекладена на інші мови, на сакральні мови, набагато раніше, і багато читалося, і вже читалося. І він дає як приклад, що радше винятком, але важливим винятком, це є Англія. Англійська Біблія в англійській мові існувала з 12 століття, а можна навіть раніше. І вона була вживана на власному мові англійській, не якійсь іншій. І якщо люди чули проповіді з Біблії, чи читали Біблію, читали в англійській мові, і вони натикалися ту концепцію нації. Коротше кажучи, Гастінгс вважає, що концепція нації не є, вона є універсальною концепцією зараз, але ми, дивлячись на неї як універсальну концепцію, забуваємо, що вона десь колись виникла перший раз. Десь напилося перший раз в першому місці. І Гастінгс каже, що перший раз в першому місці напилося в Англії. Насправді те, що Андерсон пише про німецький приклад і про Лютера, насправді це є концепт, який появився раніше. Це Англія, умовно кажучи, нація англійський винахід, він каже, такий самий винахід, як парламентаризм чи політичні партії, тільки всі парламентаризм, політичні партії стали такі універсальні, ми знаємо, з яких вони пішли. І так само є у випадку нації, яка є виключно чи первісно англійським винаходом, який потім поширився спочатку на європейський континент, а потім на весь світ. А другий є книжка. Це книжка Лі Грінфілд, яка теж книжка, написана з цього, написана на історичному матеріалі, до схожа на Андерсона, яка пробує аналізувати, порівняти 5 національних історій. Французьку, англійську, німецьку, російську. І вона теж приходить до цього висновку, що головним, чи першим місцем, чи першою моделлю, яка подала зразок націй, є, власне, Англія. І тому він каже, вона каже, що повстання англійської нації чи виникнення англійської нації не було виникнення ще одної нації, це виникнення взагалі моделі нації як такої. Чому я це наголошую?
Тому що і праця Андерсона, і праця Гастінгса, і в певній мірі праця Грінфілд, та й зрештою багато інших, які зараз появляються, написані в третій парадигмі. І ця парадигма є так звана культурна чи культурологічна, можна сказати, постмодерністична. Вона звертає увагу на те, що нації появилися в довколі певної культури, в певний час, за певних дуже культурних, за певних умов, за певних умов. Тобто вона пропонує такий м'якший конструктивізм, аніж це пропонує Гернер, але разом з тим він каже, що нація є щось, що є дуже-дуже специфічно зумовлене певними культурними обставинами, тому цікаво подивитися, як нація починає функціонувати, коли вони проносять інші обставини. Скажемо, з британської імперії, з центру Британської імперії на британську країну, скажімо, Індію чи в Китай, чи в простір колишнього Російської імперії, Радянського Союзу. Отже, це таке коротке впровадження історії націоналізму. І тепер я хочу вам поставити питання, які ми будемо дискутувати у класі. І ці питання є три. І вони всі ті чи інші пов'язані з тим, що ми мали читати сьогодні, на сьогоднішню зустріч, тільки в тому, що вони загострені на конкретний випадок, які нас найбільше стосуються, випадок України, української нації. Отже, перше моє питання є, користуючись того, що ви прочитали на сьогодні, пробуйте відповісти, з якої сакральної спільноти і коли постала українська нація. Як підказку, я прошу вас звернути, чи прошу вас зробити, укласти таблицю, список перекладів Біблії на головні мови Центральної Східної Європи, включно з українською, що поможе нам встановити порядок, технологію, постання різних націй і українську націю в цьому контексті. Друге питання, це питання, яке зараз найбільше стосується наших суперечок, яка є українська нація, яка її характер, яка ідентичність? Що українська нація є нація, пов'язана з етнічними критеріями, тобто, в першу чергу, з мовою і з культурою, що це є нація, яка є нацією політичною. Ви знаєте, мабуть, про цей поділ. От. І, скажімо, американська політична нація – це американська чи швейцарська нація, етнічна нація – це, скажімо, японська чи польська, які звернені до одного етносу. Отже, це моє друге питання. Якою є українська нація? Політична чи етнічна? І третє, останнє питання. Які зміни в цьому відношенні сталися в українській ідентичності за останні 100 років? Від Першої світової війни і особливо за останні 25 років після розпаду Радянського Союзу. До зустрічі і до дискусії.